На Миколаївщині функціонуватиме нове управління. На проспекті Центральному ремонтують внутрішньоквартальні проїзди. Добрий день, в ефірі новини, у студії Володимир Степанов. На Миколаївщині розпочало роботу нове управління Державної служби якості освіти. Відтепер його співробітники оцінюватимуть організацію навчального процесу в місцевих школах. Детальніше про завдання держструктури розповіла начальниця управління у Миколаївській області Тетяна Голубченко. Повноваження нашої служби поширюються на територію Миколаївської області. Серед наших основних функцій наступні – це здійснення інституційного аудиту навчальних закладів, крім вищої освіти. Наступна наша функція – це робота з органами місцевого самоврядування, саме з процедури контролю за їх допомогою щодо здійснення внутрішньої системи якості освіти. Штат управління поки що формується. З 22 співробітників набрано 8. Зараз готують серію семінарів для вчителів та директорів шкіл. Семінари будуть стосуватися формування внутрішньої системи забезпечення якості освіти в закладах. Вони стануть складовою і зможуть забезпечити спокійну підготовку закладів до інституційного аудиту. Бо мета інституційного аудиту – саме оцінити систему функціонування якісної освіти у закладі. Ми намагаємося дати роз'яснення керівникам закладів, їх заступникам, педагогічним працівникам, що саме є, з чого складається якість освіти і як вони зможуть спокійно підготувати всю систему своєї школи. Створення Державної служби якості освіти є одним із елементів реалізації реформи нової української школи. Ми абсолютно певні, що відбудеться саме покращення такого поняття, як якість освіти на Миколаївщині. Адже все це робиться заради того, щоб ми зреалізували якомога ефективніше побудову нової української школи, щоб ми створили такі умови для наших дітей, щоб наші діти були задоволеними. Вікторія Чернявська, Сергій Куропятник. Новини на Суспільному. Миколаїв. Про реорганізацію рішенням уряду Державної інспекції навчальних закладів шляхом перетворення у Державну службу якості освіти стало відомо 6 грудня 2017 року. Таке реформування відбувається згідно з новим законом про освіту, який передбачає впровадження нових підходів до реалізації та контролю за якістю освіти в Україні. Рішення про створення територіальних органів ухвалене 7 листопада 2018 року. Створення Миколаївського управління служби якості освіти зареєстровано 12 липня 2019 року. Розпочався ремонт внутрішньоквартальних проїздів за адресою проспект Центральний 261, 263 та 265. Адміністрація Інгульського району з третьої спроби провела торги. Роботи на об'єкті розпочалися за місяць після укладання договору з підрядником. Сума ремонту, згідно з даними ProZorro, склала 1 мільйон 920 тисяч гривень. Ми знімаємо для початку борти, це бордюри, робимо демонтаж, потім знімаємо старий асфальт, потім встановимо нові бордюри, потім ще все застилаємо щебенем, будемо вкатувати, потім постелимо асфальт, вкатаємо його і буде краса. Ми трохи розширимо площу, щоб тут була зелена зона, так буде ще гарніше. Заступниця голови об'єднання співмешканців багатоквартирного будинку по проспекту Центральному 261 Лідія Буглак говорить, добивались ремонту кілька років. Спочатку ходили в департамент житлово-комунального господарства, а потім в адміністрацію Інгульського району. Дуже давно ремонт дорожнього покриття тут ніхто не робив. Було страшно дивитись, люди й травми отримували. Машинам ямам було не проїхати, тому ми зверталися щодо ремонту. Вони подивились, в якому стані дорога довкола будинку і біля будинку. Її ну геть не було. Ми сподіваємося, що скоро тут вона з'явиться. Голова адміністрації Інгульського району Юрій Гранатуров каже, роботи мають завершити до 2020 року. Кількість об'єктів дуже велика, але більшість з них вже виконано. Це десь біля 30 об'єктів, адрес, де повністю зроблено благоустрій та внутрідомові всі проїзди. А зараз тривають роботи проспект Центральний 261, 263, 265. Далі в нас ще 6 об'єктів залишається, і у тому числі з благоустроєм та дитячими спортивними комплексами.
Загальна вартість фінансування більше 30 мільйонів, але зараз у нас ще потрібно освоїти десь 7 мільйонів. Вони у нас розподілені на ще жовтень та листопад. Нагадаємо, адміністрація Інгульського району двічі відміняла результати тендерів з ремонту внутрішньоквартальних проїздів за адресою проспект Центральний 261, 263 та 265. З третьої спроби у тендерній закупівлі перемогло Миколаївське товариство з обмеженою відповідальністю «Ніка Дорбут». Фірмі більше 2 років. Протягом цього часу від неї надійшла 31 цінова пропозиція, з якої, згідно даним Біпрозоро, понад 40% дискваліфіковані. Окрім цього, в підрядника понад 250 тисяч. Податкового боргу. Катерина Балеєва, Ігор Чорний. Новини на Суспільному. Миколаїв. Сімнадцяте вересня – День рятувальника України. Про особливості роботи ми поспілкувалися з представницею цієї професії, диспетчеркою 2-ї пожежно-рятувальної частини Людмилою Кожеуровою. Служба порятунку, Кожеурова, слухаю вас. Так, я готова. Так саме. Так. За якою адресою сталася пожежа? Адміральська 22, сміття в металевому контейнері. Однорічна Людмила Кожурова працює диспетчеркою у 2-й державній пожежно-рятувальній частині 20 років. Каже, це була її мрія. Якщо по-чесному, мені завжди подобалась ця частина. Я дуже багато разів проходила мимо, дуже багато разів бачила, як виїжджають пожежні автомобілі. І взагалі тут така атмосфера, ви самі знаєте і бачите зараз, що тут як вдома. Людмила приймає виклики та передає їх рятувальникам. Не виїздить на пожежі, але також має досвід порятунку людей. Був в мене один такий дзвінок, коли людина мала таку якусь нестабільну ситуацію всередині і хотіла там вішатись, то треба було просто вислухати і таким чином допомогти цій людині, бо я там наголошувала, що і діти є, і онуки є. Ну, тобто така психологічна підтримка, така була розмова. Чим закінчилася ця розмова? Людина заспокоїлася, я надала їй номер служби, яка займається подібними питаннями. 26-річний рятувальник Сергій Іванник говорить, від взаємодії з диспетчером залежить оперативність роботи пожежних. Я командир відділення на пожежній автоцистерні, і моя робота напряму залежить від роботи радіотелефоніста. Тобто вона мене координує, куди їхати, що там сталося, і безпосередньо завжди підтримує зі мною зв'язок. Тобто якщо мені щось потрібно на виїзді, визвати, наприклад, поліцію або медицинську скору, то я передаю її на ПЗЧ, що мені потрібно, і вона вже безпосередньо з пожежної частини викликає ті служби, які мені потрібно, до місця пожежі. Робота надихає Людмилу Кожеурову на поезії. З диму та попелу боги народилися, та вогнеборцями вони охрестилися. Клятву священну давали боги – запобігти, врятувати, допомогти. В кожного з них забрало на лицях. Їх не лякає безжальна жарптиця, смертельні обійми її вогняні крила. Немало народу вона погубила. Світлана Кльосова, Ігор Чорний. Новини на Суспільному. Миколаїв. Це була остання інформація випуску. Більше новин о 17:00 вам розповість Катерина Балеєва. Я ж з вами прощаюся. Гарного дня.